У музеї історії Гомеля відкрилася вистава живопису гомельського мастака Петра Лук'яненка. У вазі гомельчан представили більш за 20 робіт відомого живописця. Усі вони виконані у різних жанрах і стилях. Перед собою автор ставив задачу показати на своїх полотнах чоловічі емоції, щоб глядач зазирнув внутр себе, задавши битійне питання. На виставі усі навідувальники зможуть знайти близьку серцю тему для творчого аналізу і розважання. Мені хочеться передавать эмоции, потому что эмоции не всегда можно передать словами. Техники разные, и широкие, пастозные, и пунктилизм есть, и гладкая живопись, так скажем. Вот, по жанрам здесь и натюрморты, и портреты, и тематические, охватывают все жанры и все техники. Картины Петра Лук'яненки экспонувалися у Беларуси, Италии, Германии, Чехии, Польши, Украине и России. А кроме того, он вел мастацкую студию, был автором и ведущим телевизийной передачи «Мастак и час». Сегодня он живе и працует у Гомеля.